Далі говоримо про те, що у Службі безпеки України не виключають, що ракетний удар по 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді стався внаслідок зламу месенджера одного з військових, де було листування про час і місце шикування. Про це розповів начальник департаменту кібербезпеки СБУ Ілля Вітюк. За його словами, одна з основних версій наведення стала можливим саме через технічне проникнення. Нагадаю, ворог завдав удару по особовому складу 128-ї бригади 3 листопада минулого року під час урочистого шикування до дня артилерії у прифронтовому селі Запорізької області. Повідомлялось про загибель 19 військових.